Черкащанка дізналася про хворобу кілька років тому. Тоді їй діагностували гостру мілоїдну лейкемію. Лікування проходила в Охматдиті. Лікарям вдалося досягнути ремісії. Але вже в квітні цього року стався рецидив. Медики пояснили, що дівчині необхідно зробити трансплантацію кісткового мозку, адже це шанс на повноцінне одужання. У Черкаському онкодиспансері почали робити трансплантацію кісткового мозку з 2019 року. Від іноземного донора провели вперше. Ми збирали документи на Турцію їхати. От, і в самий останній момент, коли ми вже зробили мені загранпаспорт, коли ми вже збиралися абсолютно виїжджати в іншу країну, дізналася, що будуть робити для дорослих починати трансплантації від неродинного донору. Я, звісно, розраховувала, що це буде кістковий мозок за кордону, що мій донор буде за кордону, але я дуже все-таки вдячна. Я дуже рада, що є люди, які ось так от можуть допомагати іншим і просто віддають частичку себе, щоб інша людина могла жити. В онкодиспансері за весь період виконали понад 50 аутологічних трансплантацій кісткового мозку дорослим пацієнтам та дітям, а також одну алогенну родинну. Ще ніколи в Україні не робили трансплантації так званої алогенної неродинної. І вперше Європейський реєстр і їхній банк даних погодився з їхньої бази обстежених потенційних мільйонів донорів підібрати для нашої пацієнтки того, що потрібно. Дітям це вже робили з 20-го року в Україні, з 20-го року це виконано 11 дітям. Дорослим ще ні, от ми будемо перші. Цим ми відкриваємо двері до Європи. Транспортували кістковий мозок літаком. Після забору біоматеріалу фахівці мають діяти оперативно, адже за 72 години повинні перевести та виконати переливання клітин реципієнтів. Зберігається трансплантант у спеціальній сумці з дотриманням температурних умов. 23 донори, 23 роки, він чуть старший, ніж пацієнт. Є кількість клітин, це все задокументовано, є в документах. Ми їх попередньо, поки їхали сюди, відправили в електронному варіанті. І ви стали свідками того, як клітини від німецького донора, який вчора зробив донацію для українського пацієнта, були доставлені в Черкаський онкологічний диспансер. Для першої неродинної трансплантації кісткового мозку для дорослого пацієнта в Україні. Тому це дуже знакова подія. І ми, звичайно, дякуємо лікарям за те, що вони це роблять. І ми надіємося, що цей процес буде тільки збільшуватися. Привезений зразок біоматеріалу передали в лабораторію, де фахівці провели детальний аналіз трансплантату. І вже після остаточних результатів та підрахунку необхідної кількості клітин для пересадки розпочали переливання. До того трансплант тримали в спеціально обладнаному кріосховищі. Ми розвиваємо трансплантацію у нас в Україні, і навіть ніхто не міг собі уявити, що може навіть і у Черкасах буде трансплантація. Це є пілотний проєкт. Саме головне, що наші пацієнти мають розуміти, що їм не потрібно збирати ніяких коштів величезні. Оці всі суми, які вони там чують від когось, там 600-800 мільйон гривень, це все за рахунок держави. Всі трансплантації оплачуються за рахунок держави. Переливання тривало кілька годин. Процедура безболісна. Під час трансплантації дівчина переписувалася зі своєю мамою. На зв'язку ми з нею, скажімо, 24/7. Так, було спочатку важко сприйняти те, що нас роз'єднали. Вчора практично під час всієї трансплантації кісткового мозку ми з нею були на зв'язку. Я її попросила фотографуватися, її попросила зняти відео. Що я кажу, я не можу знаходитись біля тебе, але я хочу знати взагалі, що роблять. На даний момент я знаходжусь на трансплантації кісткового мозку. Я не відчуваю ніякого ні дискомфорту, ні болю. Я знаходжуся під наглядом свого лікуючого лікаря Тарас Сергіївна та чудової медсестрички. Після трансплантації стовбурових клітин пацієнтка перебуває під доглядом лікарів протягом 100 днів, адже триває період відновлення кісткового кровотворення та спостереження.